Цьогоріч аграрії Тернопільщини планують не просто досягнути минулорічного валу хліба, який для нашої області став рекордним, а й перевершити його. Завершено збирання ранніх зернових культур, і ми зараз отримали майже 1 300 000 тонн при урожайності 38%. Це більше на 50 тисяч, на 49 тисяч, більше, ніж було на цей період в минулому році. Це при тому, що минулий рік був один з найкращих в історії, і я рахую, що цей рік нас так само можна віднести до одних з найкращих за всю історію створення Тернопільської області. Область дійсно другий рік підряд має рекордний урожай, рекордний вал хліба, ранніх зернових. Ми маємо ще й гарні посіви сої цього року, гречки 15 тисяч гектарів, кукурудзи. Ми маємо всі можливості вийти на минулий вал хліба, а можливо і вийти вперше, знову ж таки, в історії на вал хліба 2 мільйони тонн. Зернових культур цього разу господарства області сіяли на 30 тисяч гектарів більше, ніж торік. До того ж, потішила урожайність. Найвищою вона була у Бучацькому, Підволочиському, Гусятицькому та Кременецькому районах. Не завжди сприяла аграріям погода. На сходах озимих культур позначились кілька місяців без дощу. На майже половині площ вони почали проростати лише у лютому, коли з полів зійшов сніг. Попри те, що вперше довелося пересівати 18 тисяч гектарів ріпаку, а це третина всіх площ, його урожайність дозволила зібрати стільки ж зерна, як торік. Залишилось до збирання, я вже сказав, картоплі 67 тисяч гектарів, буряка 47 тисяч гектарів, залишилося 15,5 тисяч гектарів гречки до збирання. Ну і сої 38 ми посіяли більше на 5 тисяч гектарів. Очікують аграрії і доброго урожаю кукурудзи. Торік зібрали майже 700 тисяч тонн. Цьогоріч посіяли більше, каже Андрій Хома, тому буде близько 900 тисяч. Аби зібрати решту урожаю та підготувати ґрунт, господарствам області треба понад 1 мільярд гривень. Частину грошей планують отримати від реалізації вже зібраної продукції, решту – банківські кредити. На наступний рік планують посіяти 280 тисяч гектарів озимих зернових та ріпаку. І ще понад 300 тисяч гектарів підготувати для посіву ярих культур. Не бракує господарствам і насіння – майже 40 тисяч тонн, а це 108% від потреби.